дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал Миколаїв. Не перемикайте, як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». І тема сьогодні хвилююча, тому що немає нічого більш хвилюючого для батьків, ніж 1 вересня, що за пару днів вже наступить. Для когось це підготовка суто матеріальна, а для когось і підготовка дітей до школи. І що чекає наших дітей у школі майбутнього за новими стандартами, які будуть апробуватися в цьому році, давайте дізнаємося далі. Отже, залишайтеся біля екранів, тому що з нами дуже цікавий фахівець і гість. Це Хортів Ганна Валеріївна, методист кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Доброго дня. Доброго дня. Ганна Валеріївна, ви як ніхто знаєте, що чекає на наших дітей, що буде взагалі відбуватися в цьому році в школах, особливо що стосується початкових шкіл, початкової школи, тому що більшість батьків вже собі намалювали там якісь візерунки. Деякі на рівні чуток здогадуються тільки. І нічого доброго, як завжди, у нас люди від змін не чекають. І я думаю, що сьогодні ви нам поясните, що взагалі відбувається. Ну, я хочу всіх і батьків, і дітей, і вчителів привітати з тим, що у нас розпочинається новий навчальний рік. Зрозуміла, що це з одного боку якісь труднощі, а з іншого боку діти, особливо початкової школи, вони завжди чекають цього дня, тому що це для них ще друзі, улюблені вчителі, тому що в початковій школі діти люблять свого вчителя. Сьогодні хочу сказати, що ті першокласники, які йдуть за старими програмами, якихось кардинальних змін в навчальному процесі не буде. Але в цьому році у нас справді є така важлива і визначальна подія, тому що вже запропонований проєкт нового державного стандарту початкової загальної освіти, який є дуже важливим і фундаментальним документом для кроку до впровадження нової української школи в Україні взагалі. Тому у нас буде в області декілька закладів, не тільки в області, а взагалі у всій Україні, які будуть опробувати цей стандарт, тобто працювати вже за новим державним стандартом початкової загальної освіти. Якщо говорити про цей документ, то зрозуміло, цей документ є дуже важливим для нас, тому що він визначає не тільки рівень знань, вмінь, які має отримати дитина в процесі закінчення певного циклу навчання, а він ще і окреслює принципи навчального процесу, визначає способи організації навчання у першому класі. В цьому році за новим державним стандартом будуть працювати в Миколаївській області 12 навчальних закладів і 20 педагогів. А що це за заклади, якщо так цікаво? 4 навчальних заклади – це ті заклади, які будуть апробувати державний стандарт в рамках всеукраїнського експерименту. Взагалі це 100 навчальних закладів в Україні, які будуть працювати за новим стандартом і апробовувати пакет навчально-методичних матеріалів, які війдуть в нові підручники як основа на 2018 рік. Це експериментальна діяльність, вона дуже важлива. Цього літа у нас відбувалося активне навчання, підготовка педагогів до роботи з цими матеріалами. Якщо говорити про навчальні заклади, то це з 4 один заклад міста Миколаєва, це 22 школа, це школа 8 міста Вознесенська, це школа 11 міста Первомайська, це перша школа Новобузька. Хоча там відбулися такі дуже сумні події в цьому році, але школа не відмовилась від експерименту, і початкова школа готується прийняти першокласників, які будуть працювати за новим державним стандартом. Яка кількість учнів охоплена цим експериментом? Взагалі це 20 педагогів, відповідно 20 класів, тому що крім програми 4 експериментальних заклади, у нас ще буде працювати експеримент на регіональному рівні. Це буде 11 навчальних закладів, відповідно 11 педагогів, 8 навчальних закладів, які будуть реалізовувати авторські підходи до інтегрованого навчання і також накопичувати свої матеріали і свій досвід, який буде впроваджуватися в наступному році вже практику роботи наших шкіл. Якщо я правильно зрозуміла, то за результатами роботи за рік Міністерство освіти хоче прислухатись до думки вчителів щодо роботи над цими стандартами, так? Так, справді. Це можна сказати, що в досвіді України, нашої країни, це вперше,
тому що ми завжди звикли ще з радянських часів, що до нас надходять документи зверху, і ми маємо вже їх виконувати. То в цьому році пішли так, що запропонували проєкти, які створювали педагоги різні, не тільки фахівці Академії педнаук Міністерства, а й педагоги-практики. І тепер ці стандарти матеріали, які розроблені, будуть апробовуватися вчителями, практиками ста шкіл України, наші школи також. Відповідно, вчителі будуть вносити свої зміни, свої доповнення до цих матеріалів, і на основі цих матеріалів будуть створені нові підручники, і вже в остаточному вигляді буде затверджений Кабінетом Міністрів державний стандарт на 2018 рік. Це дійсно нове, тому що раніше багато нарікань було на те, що дуже багато різниці між теорією, яка пропонується, так, зверху, і практикою, те, що відбувається на місцях, коли ти працюєш з дитиною. Що чекає дітей, які будуть в цих класах навчатися? Взагалі, ідеї нового державного стандарту, вони є дуже позитивними і націленими на те, щоб дитині в школі було комфортно. Головними принципами нового державного стандарту є два такі принципи, як компетентнісний підхід. Це не нове в нашій школі, ми вже говорили за попередніми документами про компетентнісний підхід. Але, на жаль, далеко не завжди вчителі вміють і знають, як його зреалізувати практично. Я перепрошую для наших глядачів, хто, можливо, не розуміє, от саме цей підхід компетентності, що це таке? Що це таке? Ну, якщо простими словами, то це освіта, яка орієнтована не на те, що я знаю, а на те, як я можу це використати. Це освіта, яка ґрунтується на досвіді дитині, через практичну діяльність дитина отримує новий для себе досвід. Тобто це освіта, яка орієнтована не на теорію. Знову ж таки. А на практику, на практичне життя. Так? Навіть на отримання теорії через практичну діяльність. Тому зрозуміло, що це є дуже важливим для сучасної української школи. І ще один дуже важливий підхід, який пропонується в новому стандарті, це інтеграція навчально-виховного процесу. Це також є не кардинально новим в нашій освіті, тому що якщо проаналізувати взагалі історію педагогіки, то це поняття ще з'являлося там і в 30-ті роки, і в 50-ті роки. Воно було актуальним саме тоді, коли школу хотіли наблизити ближче до практики, до життя. Тому інтегроване навчання – це також один із пріоритетних принципів сучасного нового державного стандарту. Якщо так сказати простими словами, якщо я не помиляюся, то інтегроване навчання – це суміш декількох предметів в одному, так? Або перетинання предметів між собою. Це означає збільшення кількості предметів для початківців, чи зменшення, чи як це буде? Ну, взагалі, це дуже актуальне питання. Справді, інтегроване навчання, було дуже багато поглядів у науковців, вони сперечалися між собою, як все ж таки буде виглядати інтегроване навчання в новій українській школі. Взагалі, в новому державному стандарті у нас є 9 освітніх галузей. Я зараз їх не буду перераховувати, 9 – це багато. І якщо за попереднім стандартом кожна освітня галузь реалізовувалась за рахунок певного предмету або навіть декількох предметів, то зараз ці освітні галузі будуть зв'язані між собою. Тобто буде їх тісний взаємозв'язок. Якщо говорити про окремі предмети в початковій школі, то окремими предметами залишиться такий предмет, як мистецтво, як фізкультура, як іноземна мова. З іншими предметами вони будуть пов'язані тільки тематично, тобто їх буде об'єднувати тема. Ну, всі інші 7 освітніх галузей будуть поєднані між собою в інтегрований курс. Але зрозуміло, що у нас є такі звичні для нас предмети, як українська мова, як математика. Було багато суперечок, що робити, інтегрувати їх в суцільний процес інтеграції, чи викладати їх як окремі предмети. То все ж таки ми визначились, що математика з 4 годин на тиждень, 3 години будуть викладатися як окремий предмет, і 1 година буде інтегруватися в інтегрований курс. З чим? Зараз розкажу. Українська мова з 7 годин на тиждень, 5 годин буде викладатися як окремий предмет, і 2 години будуть інтегруватися в єдиний курс. Таких предметів, як зараз є в початковій школі окремі, природознавство, основи здоров'я, далі я у освіті, інформатика, їх не буде. Вони всі будуть інтегруватися в суцільний курс, який буде називатися «Я досліджую світ».
Також туди буде виходити одна година інтегрована математики і одна година, і дві години інтегрованої української мови. Тобто головна мета – дати можливість дитині і батькам зрозуміти, що дитина має отримувати знання не заради знань, а знання заради їх використання в практичній діяльності, використання в реальному світі. Якраз цей взаємозв'язок буде відслідковуватися в рамках цього інтегрованого курсу. І тоді, я думаю, ніхто з випускників не спитає, досі чекаю, поки мені там знадобиться в житті теорема Піфагора, так, наприклад, бо я не знаю, як її використовувати в житті. Ну, якщо говорити про інтегрований підхід, його сутність саме така, щоб, і це природньо для дитини, особливо дитини 6-річного віку, яка приходить в перший клас, що дитина сприймає оточуючий світ не через окремі предмети, не можна з дитиною говорити про дерево, не говорячи про те, де це дерево росте, що потрібно для того, щоб воно росло, хто на цьому дереві живе і так далі. Тобто, відповідно, дитина сприймає картину світу цілісно тим, що ми розділяємо зміст освіти на конкретні предмети, ми цю картину розриваємо. І нічого поганого не буде в тому, якщо дитина, вивчаючи мураху, порахує в неї ніжки. І це буде інтеграція з математикою. І так далі. Але своїй функціональності ці предмети, математика і українська мова, вони не втратять. Іноземна мова, зрозуміло. Тому що зрозуміло, що в рамках математики ми маємо навчити дитину рахувати. Українська мова, читати, писати. Це функціональні предмети. Тому зрозуміло, що ці навички дитина отримує в початковій школі. Але змінюється підхід, як вона їх отримує. Чи вона сяде за парту, чи все ж таки її діяльність буде наближена для її природньої діяльності ігровою. Тобто ви хочете сказати, що діти відтепер в цих експериментальних класах, вони будуть, навіть середа зміниться навколо оточення? Так, справді відбудуться дуже серйозні зміни взагалі в організації освітнього середовища в класі. Ми будемо поступово відходити від стандартних парт, від, ну як ми звикли, як виглядає клас, що є місце для вчителя, є парти. Всі сидять, ручки склали. Так, і в кінці класу є стінка, в якій навчальні матеріали, які, ну, більш доступні тільки вчителю. Дитині вони, ну, не дуже доступні, так можна сказати. Сучасний клас, він буде виглядати зовсім по-іншому. Місце вчителя буде мобільним. Тобто воно може бути і в центрі класу, воно може бути і справа, і зліва. Державний стандарт все ж таки передбачає відірвати вчителя від дошки і привести його в центр, тобто до дітей. Передбачається, що в нових класах будуть одномісні парти. Чому одномісні? Тому що вони є більш мобільними. А навчальний процес передбачає, що будуть різні форми організації його. Тобто це буде і парна, і групова робота. Групова робота виділяється на роботу в малих, великих групах. Тобто дитині разом з вчителем дуже легко буде пересувати ці парти і об'єднуватися в різноманітні групи. Крім того, передбачається, що в класі має бути обов'язково місце для ранкової зустрічі. Кожний день дітей в пілотних закладах і в майбутніх першокласників в наступному році буде розпочинатися з ранкової зустрічі. Це форма роботи, яка буде тривати 10-15 хвилин, де діти будуть... Це до уроків. Де діти будуть вчитися, вітатися, виробляти свої спільні правила, просто спілкуватися, робити один одному компліменти, де вчитель їх буде мотивувати на сьогоднішній день, де вони разом з вчителем будуть приходити до теми, яку вони будуть вивчати, тому що протягом року вони будуть вивчати 35 тем, тобто відповідно до кількості навчальних тижнів, і кожний навчальний тиждень буде мати 5 мікротем, тобто це буде тема дня, це буде тема інтегрованого уроку в курсу «Я досліджую світ». Тобто в рамках цього курсу будуть вивчатися ці теми. От якраз на ранковій зустрічі діти будуть налаштовуватися на ту тему, яка буде розглядатися протягом дня. Діти будуть мати можливість презентувати які свої роботи, які свої враження, свої поробки, події, які відбулися в їх житті в кріслі автора.
Ця форма роботи дасть можливість дітям ближче познайомитися, об'єднати таку дитячу спільноту, тому що ми звикли до чого? Що діти за партами вітаються один одному, дивлячись спину. Зрозуміло, що це не дає можливості сплотити колектив, дати можливість дітям, крім навчання, ще й спілкуватися відкрито один з одним, а ранкова зустріч їх буде налаштовувати на день. А як же дисципліна, про яку зараз скажуть прихильники старої школи? Адже має бути дисципліна. А так вони розпоясані будуть, так вони не знатимуть правил якихось поведінки, закону школи. Все ж таки, я хочу сказати, що ті зміни, які відбуваються зараз в освіті, я думаю, що вони відбуваються не тільки тому, що ініціатором цього є міністерство. Ми маємо перш за все дивитися на наших дітей, сучасних дітей, а які вони. А вони дуже кардинально відрізняються від тих дітей, які були 10, а тим паче 15-20 років тому. Вони більш орієнтовані на діяльність, на практику орієнтовані завдання, ніж ми, педагоги. Тому дисципліна – це дуже важливо. От якраз в державному стандарті визначено, що дуже важливо, щоб замість навченої безпорадності, що я тільки сижу, я тільки слухаю, я не маю права там запитати, коли вчитель не дає мені можливості на це, навчити дитину критично мислити, навчити дитину висловлюватися, навчити дитину мати власну точку зору, мислити гнучко, приймати інших дітей в класі. Я думаю, в сучасному суспільстві ці якості набагато важливіше, ніж просто строга дисципліна. Саме собою питання, наскільки вчителі готові кардинально змінити свій погляд на клас і на дітей? Зрозуміло, що вчителі різні. Тому що в будь-якій професії все ж таки базою залишається наш особистісний фактор. А яким ми як особистість? Так і вчителі дуже різні. Є вчителі, які готові до змін. Вони розуміють, що ці зміни вони необхідні і потрібні. І які вже не чекаючи цих нових нормативних документів, ці зміни впроваджують в своїх класах і використовують в процесі роботи із своїми дітьми. Зрозуміло, є вчителі, для яких найважливішим є дисципліна, є певні рамки. Їх треба змінювати. Але сучасний світ вимагає змін не тільки від вчителів, а від представників будь-яких професій. Ми живемо в такому світі, який швидко змінюється, в якому треба змінюватися і нам. Тому вчителям треба буде змінюватися, і ми цього літа активно співпрацювали з нашими педагогами і в онлайн-режимі, і проводили тренінг для них. Спочатку міністерство організовувало тренінг для нас, як для викладачів. Потім ми проводили такий самий тренінг для вчителів, і зрозуміло, ми працювали над тим, щоб перш за все ці зміни відбулися в наших вчителях. Вчителі наші не будуть покинуті. Інститут післядипломної педагогічної освіти Миколаївський, як і всі інститути післядипломної освіти в Україні, будуть підтримувати своїх педагогічних працівників і зрозуміло, що створювати умови для цієї підтримки, для того, щоб навчити вчителів, далі буде продовжувати Міністерство освіти. Що було приємно, дуже приємно, що на всіх нарадах, які відбувалися в рамках впровадження нових стандартів і нової української школи, з нами співпрацювали і міністр освіти Лілія Михайлівна Гриневич, вона постійно була поруч з нами, давала відповіді на всі наші питання, які турбували нас. Ми мали можливість дати ці відповіді на питання, які турбують наших вчителів. І заступник міністрів. Тобто з нами співпрацюють владні кола, відповідно, і так само залучаються наші владні кола нашого регіону до співпраці з педагогами. А от особисто у вас є острах, що щось не вийде? Я думаю, що ми дуже хвилювалися на початку літа, коли ми побачили нові державні стандарти, коли ми побачили взагалі структуру експерименту і вже були налаштовані на експеримент. Але в процесі нашої діяльності ми зрозуміли, що нас підтримують, що ми завжди отримуємо відповіді на наші питання. Таким чином маємо можливості дати відповідь на питання вчителям, тому зараз такого страху його не залишилось. Зрозуміло, що це велика відповідальність, яка покладається на наші плечі. Чи, як сказала Лілія Михайлівна, що сьогодні ми і вчителі, які йдуть за нами, є агентами змін,
І ці зміни залежать від нас, зрозуміла, це завжди хвилювання, це відповідальність, але сподіваємося, що ми досягнемо результату і що результат буде дуже позитивний, конструктивний і дуже позитивний саме для наших дітей, що є дуже важливо. А зараз я хочу нашим глядачам запропонувати той відеоролик, який ви нам надали, це наші львівські колеги, так, створили візуальний ряд, якою має бути школа завдяки тим стандартам, які апробовуються. Давайте подивимось. Ми зараз з вами побачили шматочок з майбутнього, отже, це так ми виглядатиме за новими стандартами школа в новій, нова школа в Україні. Хотілося б ще дізнатися наостанок, скажіть, в кінці навчального року, через рік, як будете визначати, чи успішно пройшли експерименти в цих класах, чи не успішно у всіх напрямках, і в напрямках досягнень учнів, і в напрямку самого навчального процесу? Якщо говорити про пілотний проєкт, то у цього проєкту є координатор міжрегіональний, а також наставники, це заступники директорів, які будуть надавати педагогам методичні рекомендації. Всі вони будуть отримувати певні форми і спостереження за навчальною діяльністю, яка відбувається в цьому класі. Це будуть обов'язково критерії, за якими буде оцінюватися діяльність як педагога, так і дітей. Всі ці критерії дадуть можливість нам на кінцевий результат, тобто в кінці першого висновку першого року, зробити висновок, наскільки ця діяльність була продуктивною. Якщо говорити про оцінювання навчальних досягнень дітей, то на сьогоднішній день в першому-другому класі у нас діти не оцінюються в другій половині першого класу, тобто в другому семестрі, діти оцінюються балом за рішенням педагогічної ради. Але це ми говоримо про бальне оцінювання, тому що є будь-які інші форми оцінювання. Сьогодні дуже
важливим є формувальне оцінювання. В школі новій українській школі у першому-другому класі пропонується використовувати таку форму оцінювання, як портфоліо, тобто це добір матеріалів. Протягом тематичного тижня кожного дня вчитель разом із дітьми буде наробляти матеріали, які потім будуть збиратися у папки, і дитячі папки індивідуальні. І за цими папками можна буде прослідкувати прогрес дитини за різними сферами її розвитку. Тобто це і емоційний розвиток, і соціальний розвиток, і когнитивний, пізнавальний, і креативний розвиток. За всіми цими сферами можна буде прослідкувати, як дитина розвивається, і ця оцінка, вона буде об'єктивною. Ну, дехто сприймає ще наостанок оцінку як заохочення. Можна використовувати інші форми заохочення. Не обов'язково це може бути бал. Не обов'язково це може бути бал. Якщо говорити все ж таки для про першокласників, чому ми говоримо про те, що бальної оцінки у першокласників немає? Тому що у них ще недостатньо сформована здатність до самооцінювання. І вони сприймають оцінку, бальну оцінку, бал не як оцінку своєї діяльності, своєї роботи, оцінку себе. А як оцінку себе. Тому спочатку треба дітей підготувати до сприйняття бальної оцінки, а для цього є різні форми іншого оцінювання, безбального оцінювання. Це і коментар вчителя, який обов'язково вчитель робить до будь-якої діяльності дитини, відповідь до учителя. Можна сказати просто, що ти старанний учень, але тут ти трішечки не достарався, і дитина сприйме оцінку своєї роботи, а не самого себе. Зрозуміло, і обов'язково треба бачити не тільки негативи в діяльності дитини, а обов'язково стимулювати і сказати: «Боже, який ти сьогодні молодець, тебе сьогодні вийшло набагато краще, ніж вчора». І в цьому виявляється талант і здатність педагога. Дякую вам за надану інформацію. Я думаю, що багато цікавого ми дізналися, деякі міфи розвіяли. Можливо, ще поставили багато питань, які будемо отримувати відповіді пізніше. З нами сьогодні була Хортів Ганна Валеріївна, методист кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти. Дякую вам. Дякую нашим глядачам за увагу. Я думаю, що вам варто залишатися на телеканалі Миколаїв, бо в нас дуже багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей.